Це мама Тетяна та її маленький синочок Орестес. Вони проїхали понад 2000 кілометрів, аби взяти участь у змаганні з плавання серед малюків, яке вже 5 років традиційно проходить у Рівному. Приїхали з Греції, де ми проживаємо, провідати родичів і прийняти участь у змаганні. А це Ольга зі своєю донечкою Дамірою. Це вже четверті їхні змагання. Мама розповідає, почали займатися плаванням ще із самого маличку, коли Дамірі було лише 2,5 неділі, а у 2 місяці перейшли плавати у басейн. Я почала ходити вагітна, просто для себе плавала. І побачила, як Юля Собуцька займалася з маленькою дитинкою, немовля. Мені так сподобалося, зразу сказала, моя дитина буде плавати. Ну, це дійсно чудово. Як розповів міський голова Рівного Володимир Хомко, це одне з найбільш душевних змагань, яке проходить в місті. Дітки до 3 років, з десятки міст України, з 4 країн, для міста це суперпромоція. Тому я лише побажав, щоб це було красиво, щоб були всі щасливі, щоб не було ексцесів, а переміг той, хто того заслуговує. Гарне дійство, буду підтримувати надалі.